Додамо сакральності. Минулого разу ми розповідали про столичний район Жуляни. Там живе очільник київської міліції, сакральна жертва Олександр Терещук. Землю під його будинком арештувала СБУ за незаконний землевідвід. Реакція Олександра Терещука на наш сюжет була наступною. Ну, якщо ви хочете, що я в землянці жив десь, там якомусь сараї, ну, мабуть, це буде неправильно. А сьогодні, пропрацювавши 30 років, я маю і квартиру, і будинок, в мене є автомобіль. Тобто це задекларовано все, так? Так, да, це все задекларовано, і це реально получено. Є дозвіл на будівництво, є дозвіл на введення в експлуатацію і інші дозвільні документи. Олександр Терещук всупереч закону і досі не оприлюднив декларацію. Тож перевірити, чи є в ній будинок лише номінальною вартістю 1,5 мільйона гривень, квартира в центрі Києва та ось цей червоний Volkswagen, ну, неможливо. Терещук запевняє, документи на будинок у повному порядку, проте скромно мовчить про арештовану землю під маєтком. Аліна Стрижак окинула ту місцину оком і зараз розповість про дерибан землі у Жулянах, про сусідів пана Терещука, ну і про їхні погони. До 90-х Жуляни були селом. Ним вони, по суті, і лишилися. Тут вбиті дороги, приватні садиби і досі є сільрада. Останнім сільським головою був Валерій Абраменко. Він балотувався в нардепи на виборах 98-го, був депутатом районної ради, створив щось типу місцевої профспілки – громадське самоврядування «Жулян». Депутат Валера, царство небесне, і пішов до Валерія, говорю, Валера, може, він каже, там тобі піти гару? Ну, самовільно будуся. За часів Абраменка зведення самобудів були нечастими. Але після трагічної смерті депутата головними по Жулянській землі стали місцевий мешканець Сергій Ісаєв та Галина Романюк. Остання, говорять місцеві, кума Віри Шулякової, донедавна прокурора Солом'янського району столиці. Тому я уверена, відчуваю, що Шулякова – це її кума. Так, у Романюк – це оце дочки Кристіни, вона хресна? Одна ж дочка в неї, так? Так. 2008-го Київрада роздає в Жулянах землю місцевого радгоспу. 1000 людей отримують по 10 соток. Більшість людей – підставні, студенти та іногородні. В матеріалах досудового слідства це згодом назвуть виділенням землі з порушенням норм чинного законодавства. Ділянки арештують. Всі ці земельні питання курували саме Сергій Ісаєв та Галина Романюк. Тут всіх вони своїх, тих, от, звините, всю братію ліву приписували Жулянам за определену землю. Землю, дізнаємося, роздавали не так вже й безплатно. Тут кожний акт дівчинки стоїв 44 тисячі гривень. Кожний акт на землю. За підрахунками нашої програми, землю в Жулянах отримали 3 групи людей. 30% власників зробили все по закону. 35% було записано на підставних людей, які потім переоформили документи на реальних власників. Третя група записала ділянки на родичів, які часто навіть не були киянами. На це звернула увагу Служба безпеки і земельні ділянки арештувала. В матеріалах справи йдеться про шахрайство, вчинене групою осіб. Правда, місцеві говорять, що для СБУ це було також черговим способом покращити фінансове становище. Носить туди взяв. Кому треба зняти, бере 5 тисяч, собі 2 вставляє, 5 тисяч вже носить туди. Це гривень? Доларом. То це в гривень зараз грається. Дівочки, ну ви якісь наче замаєте з інструментом. От ну, не відкрито сказав, він говорить, там людина, яка займається цим запитанням, звертайтесь туди і дає їй тільки. Це на Скольдовому переулку? Ой, воно було і на Скольдову, потім на Владимирську. 29 квітня СБУ востаннє відвідує офіс Галини Романюк та Сергія Ісаєва. Він, до речі, ось тут, у сільраді. Скажіть, а ось тут обшук давно Служба безпеки робила? Ну, я ж давно не знаю, тільки 3 чи скільки. Після того візиту матеріали від СБУшників потрапляють до Шевченківського РУГУ МВС України, територіального підрозділу столичної міліції, яку очолює Олександр Терещук. І саме міліціонерами ведеться досудове розслідування. Це підтверджує офіційна відповідь Служби безпеки.
А це Ірина Олексєєнко, корінна жулянка. Розповідає, в земельну чергу стала ще в 90-х. 8 років оформлювала документи. А коли все було готово, у Держкомземі сказали, в ділянки Ірини вже інші власники, якісь іногородні грузини. Те саме з ділянками її матері та бабусі, багатьох знайомих і сусідів. Так, а чим вони мотивували, що вони ж грузини? Ну, так я ж вам говорю, вони грузини. А у мами взагалі з Хмельницької області. Жінка не поступилася ділянкою і подала до суду. Суддя сказав, ну що, докажи, що чого тобі йому не положена земля, чого тобі положено. От мені кобілянський суддя так і сказав, чого йому на тобі положено. Їм теж положено. Тільки вони з Хмельницької області, я через Жуляну, їм теж положено в Жуляну. Щоб не виступала, говорить Олексєєнко, її час від часу ламають паркан. Забор строю, а вони ламають. Я його строю, а вони ламають. А в міліцію не подавала згоду? Подала. І що? Нічого. Я дерев'яне житло городила, потім спалили мені. Я поставила такі забори. В інтернеті, розповідає Ірина, постійно з'являються оголошення про продаж землі, за яку вона судиться. І щодня до неї на ділянку приїжджають десятки покупців. Вася впереді, і 5 задій йде. І він кричить, що він брокер. І він продає. Так він продає одну землю. От. Я вам говорю, от він прийшов раз, приїхав, потім через півчаса приїжджає другий брокер і веде ще 5 людей. Ну вже земля продана 3 рази. Він четвертий ще раз. І люди купляють. А ось тут, аж на двох арештованих СБУ ділянках, живе начальник столичної міліції Олександр Терещук. Той самий, відомство якого і буде дізнаватися, чи законно Терещук отримав цю землю. Олександр Дмитрович обурювався, мовляв, чого від мене хочуть журналісти? Я що, повинен жити у землянці? Ну, якщо ви хочете, що я в землянці жив десь, там якомусь сараї, ну, мабуть, це буде неправильно. На нашу думку, краще жити у землянці на чесно отриманій землі, ніж у палаці на землі, вкраденій у таких, як Ірина Олексєєнко. Адже цю землю начальник столичної міліції отримав незаконно. Ділянка під його маєтком записана на дружину Ольгу та матір Ганну Шабатуру, яка все життя прожила у Вінницькій, а потім у Черкаській області. Родина Терещука навіть не просила у Київради цю землю. У Черновецького подарували їм ділянки з власної ініціативи. Саме тому арешт із землі начальника столичної міліції не знятий і досі. Безумовно, це порушення процедури, тому що якщо особа щось отримає, громада в тому числі, вона повинна про це щось попросити. В нас люди виходять на мітинги, судяться, намагаючись отримати землю. Їм, наскільки мені відомо, часто так буває, цю землю не дають. Начальник столичної міліції Олександр Терещук запевняє, цю справу розслідує не його відомство. Ну, справа в тому, що не мої полегляді будуть проводити розслідування, по працівникам міліції проводити розслідування буде прокуратура. Проте ми нарешті отримали відповідь СБУ на наш запит. І там чітко сказано, досудове розслідування здійснюється Шевченківським РУГО МВС. До речі, працювати підлеглі Терещука вміють, коли хочуть. Місцеві розповідають, цієї осені начальника столичної міліції пограбували. Коли бачили там Терещука, дві неділі всі, наверное, з органами носом рили землю. Холодно, осінь було. Тут я дивлюсь, менту понаганяли, тут молодь бігає, курсанти, все. До мене прийшли, брали всіх, де тільки можна, чуть ли встречного поперечного цього прошого. Або крали з третього етажа, забрали сервера, поки тут не приїхали охорона, то його вже все винесли за 10 хвилин і сейф украли. Злодія міліція знайшла вмить. Досказали, що вроді його там поймали втрайом, чубек якийсь там був кавказської національності. І аж в аеропорту якоби поймали в Борисполі, і він говорить, мов, де ні ми були. А він каже, що ж не ти, говорив, мої часи з тебе на руці. Тобто вміють наші правоохоронці працювати, якщо хочуть, звичайно. Зовсім поряд за два кроки облаштувався головний даїшник країни Олександр Єршов, якого звільнили зовсім нещодавно після скандалу у ЗМІ про його розкішне життя. Що ж, давайте запитаємо у Єршових, як вони отримали цю ділянку. А тут
Три ділянки записані на екс-прокурорку Солом'янського району Віру Шулякову та її родичів. На одній ось стоїть будинок. Ми кілька діб чекаємо біля нього і таки застаємо власників. Скажіть, будь ласка, а Шулякова Віра Федорівна – це ваша родичка якась? А, ну, яка саме? Довга пісня. Один із чоловіків повертається в будинок, а інший довго не може зрозуміти, чого ми хочемо саме від Шулякової. В Києві завжди всю землю виділяли, завжди незаконно, ні разу нічого по закону не зробили, ні при одній із всіх властей, які були, да? І взагалі тут і прокурорів, і суддів, і інших правоохоронців хоч греблю гати. Здесь може бути мільйон прокурорів різних прокуратур, да? Ага. Ви, якщо так задатися, то ви можете об этом узнати. Так от хотів же... Віра Федоровна, як ви говорите, да, Шулякова, вона всього лише один із прокурорів, тих, які тут присутствують. Дізнаємося, навпроти ось живе суддя. Ви, напевно... От сусід, можете позвонити, уточніть. Суддя суда? Так, суддя суда. А якого суддя суда? Какого-то суддя суда. Ну, я вам скажу, суддя обидеться. По документах тут живе Леся Царелунга. Землю вона отримала в подарунок від попереднього власника. А от отримувала цю землю Галина Хіміч, дружина київського судді Володимира Хіміча. Володимир Михайлович судив у Солом'янському райсуді, а потім керував судом у Дніпровському районі столиці. Чи мала право дружина судді на земельну ділянку у Києві, ми поцікавилися в самого судді через запит. Ну і в маєток, звичайно, постукали. Проте нам ніхто не відповів. Цій хатинці теж глухо. Точніше, у трьох хатинках. Усі записані на рідню колишнього природоохоронного прокурора Вадима Гаєвого. Чоловік, який мав охороняти природу, прославився тим, що вирубав ліс у Конча-Заспі і збудував там палац. Проте у Жулянах хороми не менші. Ось ці записані на те, що Гаєвого. Нині тут резиденція посла Іраку. Сусіди прокурора бояться камери. Бачите, ми стукаємо зараз до другого будинку Гайових. Там працюють будівельники, чути, що працюють, але нам вони не відчиняють. А за цим парканом земля, яку Київрада виділила дружині колишнього начальника Солом'янського райвідділу міліції Миколи Ковальчука. Тут явно більше, ніж 8 відведених їй соток. Серед тих, хто отримав земельні ділянки – Василь Смітюх, брат нардепа від партії регіонів Григорія Смітюха. Прізвище Смітюхів пов'язане із скандалом навколо бази відпочинку «Конча-Заспа». 2000-го Державне управління справами продало будиночки бази колективу забудовників «Південних». Після того Київрада у подарунок передала забудовникам 12 гектарів лісу під цими будиночками. Серед засновників Південного значиться син екс-прем'єра Олексій Азаров, племінниці Сергія Тарути Ірина та Ганна і наші з вами брати Смітюхи. Нині прокуратура Голосіївського району столиці намагається скасувати це рішення, проте Василь Смітюх і досі працює в прокуратурі Києва. Також землю в Жулянах отримали ректор Академії внутрішніх справ Володимир Черній та експрацівник Служби внутрішньої безпеки МВС Анатолій Гах. Місцеві розповідають більше. Гах – це бувший начальник РВД Голосіївського району. А це маєток чиновника, який тривалий час працював у КМДА на маленьку чиновницьку зарплату. Ну і ось, як бачите, результат. Тут осів Ігор Кобан. Він родом із Львівщини, на киянин. З 2005 по 12 працював у Київській міській адміністрації. Відповідав за закупівлі. Ворота, щоб ви розуміли, два людських зрости майже. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є Ігор Адамович? Немає, хто його питає. А це програма «Наші гроші», телеканал ЗІК, вона звати Аліна Стражак. А як із ним можна поспілкуватися, коли він буває? Вечором буває. Жінка цікавиться, що ми знімаємо, а дізнавшись, прощається. Минає лише 5 хвилин, і нашу знімальну групу беруть в Лещата міліціонери. А жінка, яка тільки-но не приховувала, екс-чиновник вечором буває вдома, тепер божиться. Це я з чоловіком в розводі, я не знаю, де він тут не проживає. Що мені ще потрібно? Ага, зрозуміло. Якщо вам у вас допустить, чи що? Якщо де потрібно, так відповідає там, де потрібно.
А де потрібно? Так. Я думаю, що не потрібно. Тому що це вам буде гірше. Ми місяць намагалися поспілкуватися з Сергієм Ісаєвим та Галиною Романюк. Були у них на роботі. Ми поїхали. А коли поїхали? Ну, десь хвилин 20 куди. Хвилин 20 назад. Дома. Та на численних будівництвах, які підприємливі Ісаєв та Романюк ведуть по всіх Жулянах. Проте відповіді так і не отримали, як і від екс-прокурора Віри Шулякової. Теж були у неї дома. Віра Федорівна, до речі, має квартиру в тому ж будинку, де й колишній міністр МВС Віталій Захарченко. Чи могли Олександр Терещук та його колеги, працюючи у правоохоронних органах, не знати про те, як роздається земля в Жулянах? Наскільки неупереджено розглядаються нині справи таких, як Ірина Алексєєнко? Хто відповість за дерибан жулянської землі, якщо начальник столичної міліції – один із її власників? Питання, які й досі лишаються відкритими.